Вони просять не називати себе вдовами загиблих в АТО, бо досі вони дружини захисників держави. Не скаржаться на долю і, мовляв, жодним чином не змінили би свій життєвий шлях. Анастасія Соха зняла цикл сюжетів про жінок, чиї чоловіки поклали своє життя у війні на сході України. Історії цього тижня ми розповідатимемо у вечірніх випусках новин. Перша – про дружину десантника Марію Книж. Її чоловік Олександр загинув у липні 2014-го під Донецьком. За рік Марія підписала контракт з армією. Чому вона це зробила? Дивіться далі. На горі Карачун говорив жончик, тримай оборону, я там, а ти вдома. Я до сих пір тримаю цю оборону. Як не було б мені тяжко, мої сльози таки бачить подушка. Свою оборону вона тримає на Житомирщині. Марія Книж другий рік поспіль живе з двома дітьми без чоловіка. Могила старшого сержанта Олександра Книша поруч із іншими загиблими в АТО десантниками 95-ї бригади. Він двічі був в Іраку на сході України з квітня 2014-го. Востаннє вони бачились 8 березня, коли десантники покинули Житомирську військову частину. А він мені говорить: жончик, одінься так, щоб перед паснами не було стидно. Все без питання, прическу, платячко, ковбочки. Я пам'ятаю, такий він прийшов до брами, взяв мене тако за руку, я йому передала речі, навіть відчула. От в руку все, навіть не дали вийти, щоб обняти, поцілувати. Він прийшов з Слов'янська 28 липня 2014-го, загинув у селі Дібрівка в Шахтарському районі. Осколок від міни влучив у сонну артерію. Я зрозуміла, коли сільський голова зайшов по двір'я, плюс скоро, я вже це зрозуміла. Каже, нема того, Саша, я пам'ятаю, нема. Для мене це в момент обірвалося все. Нема мого Саші. Це був, я була за мужчиною, розумієте? Я тепер розуміла, що я залишилась сама своїми проблемами, своїми дітками. Він був сильним, добрим, нікого не давав обіду. На нас напала Росія, він захищав Україну. Блакитний берет, орден за мужність 3-го ступеня, посмертно. Це татусин куточок у квартирі в Житомирі. Помешкання Марія отримала від держави після загибелі чоловіка. З ремонтом допомогли волонтери. Я б хотіла мати якесь розширення, щоб діти мали свою кімнату, кожен свою кімнату. А в принципі, я рахую, що я повинна справлятися, я в сім'ї і жінка, і мужчина, і добитчик зараз. Тепер її гартує армія. На руці шеврон рідної бригади. Зараз я покажу, де я працюю. Мій кабінет. Я ж 7 років була одружена за ВДВшником. І мене вже, кажу, мене було 7 років на чітка лекції, а тепер в мене практика пішла. Контракт із армією Марія Книж підписала 20 травня 2015 року. Служить у медичній роті. Кіти зубків всі ринесенькі. Скарги є. Ага. На її рахунку вже 8 стрибків із парашутом. Тепер цей в армії, я роблю те, що він робить, бігаю, стріляю, марш-броски. Я просто живу його життям і мені від цього легше, розумієте? Я від цього кайфую, якщо чесно. Вона вже була на передовій, а тепер хоче завершити справу чоловіка. Анастасія Суха, Віталій Вірченко та вся команда 112.